Новий міст у масках у вівторок по обіді на центральному мості через річку Дніпро з вантажівки випало кілька сміттєвих пакетів. Всередині були використані медичні маски. Як повідомляє інформатор, вони впали з кузова Камаза. Автівка продовжила свій рух, а тим часом пакети розірвалися. Тож Сабіч розлетілися сотні засобів індивідуального захисту. Вітер розніс їх далеко за межі мосту. Тож медичні маски були і на дорозі, і на воді.